Львів обирає свою королеву. За титул переможниці та можливість представляти місто Лева на національному конкурсі «Королева України» змагається 19 красунь. Шоу поєднало собі різних дівчат – блондинок, брюнеток віком від 17 до 26 років з різною освітою та захопленнями. Та головна мета у всіх одна – здобути корону найкрасивішої львів'янки 2020 року. Головний приз – 100 тисяч гривень та контракт з всесвітнім глянцевим журналом «Л'Офісель». Генеральні партнери конкурсу – телеканал «Правда тут Львів» та компанія «Лев Девелопмент». Вже цієї неділі о 21:00.